Встановлення чергового перемир'я на Донбасі ознаменувалося активними боями. Так званий режим тиші, запроваджений від учорашнього вечора, бойовики порушували десятки разів. І це лише за одну ніч. Внаслідок нічних обстрілів у Донецьку загинули троє мирних мешканців, є поранені. Вщент зруйновано кілька приватних будинків, повідомляють у Донецькій міськраді. Терористи активно били і по українських блокпостах поблизу Щастя на Луганщині, повідомляють у штабі АТО. Інформація про жертви нічного обстрілу зараз уточнюють. Відомо, що бойовики неодноразово відкривали вогонь і по коридору між Луганськом та Щастям, який використовується для проїзду мирних жителів. Після проголошення о 18:30 режиму повної тиші, припинення вогню, непідконтрольні збройні формування продовжили обстрілювати позиції Збройних сил України, Національної гвардії, інших силових структур, які входять до складу антитерористичної операції. Найбільш напружена ситуація була в районі населеного пункту Дебальцево, саме там зафіксувала найбільшу кількість обстрілів. Наразі ситуація в інших регіонах залишається стабільною.